Всім привіт! Ми з вами дуже давно не бачилися, і я дуже вдячна кожному і кожній з вас, хто залишився на моєму каналі, хто досі спостерігає за моїми відео, і я обіцяю вам, що я повернулася! І як ви можете помітити, я змінила свій нікнейм, тепер я Book Princess, тож почнімо! Сьогодні я хотіла би вам розказати про найкращі книги літа, які я прочитала. Влітку я прочитала 30 книг, не багато, не мало. І, власне, сьогодні я вам хочу про це все розповісти. Я розумію, що мене тут давно не було, але це зовсім не означає, що я не читала книг і не хочу з вами зараз цим всім поділитися. Отже, я не знаю, як ви, але я обожнюю статистику. Я просто неймовірно такий трошки статистика фрік, що стосується книжок. Я люблю вести статистику про кількість прочитаних книг, про формати, в яких я читаю, про мови і так далі. Тому зараз буде трішечки літньої статистики. Якщо вам це не цікаво, я розумію, що це може бути не для всіх, то ви можете просто внизу під відео, в таймлайні, вибрати собі наступні розділи, вже відповідно, коли я розповідаю про найкращі книги. Літа. А зараз погнала до статистики. Отже, з 30 прочитаних книг я також в статистиці відмічаю формати книг. Тобто паперові книги я прочитала 17, електронні – 12 і аудіокниги. За ценьке літочку я прослухала аж одну аудіокнигу. Також в моїй статистиці є книги, які я брала із бібліотеки. І цього літа я прочитала з бібліотеки 8 книг. Також я веду статистику про мови, якими я читаю. І українською я прочитала цього літа 10 книг, німецькою 9 книг, а англійською, не повірите, 11 книг. І це для мене взагалі рекорд за, я не знаю, останні, напевно, роки 4, якщо не помиляюся, тому що стільки, як цьогоріч, я англійською ще не читала. Також я веду статистику про книги, написані чоловіками-авторами і жінками-авторками. За літо я прочитала 22 книги, написані чоловіками, і лише 9. О май гад! Лише 9 книг я прочитала цього літа, написаних жінками. Минулого року в мене взагалі ця статистика була зовсім інакшою, але до кінця року ще є час, тому може все ще вирівнятися, як минулого року. Але подивимося, я буду тепер намагатися трошечки зважати на те, книги, яких авторів я читаю. Це просто така цікава статистика, я не дуже там сильно прямо зважаю. Це просто мені цікаво спостерігати, як в моєму читанні це відбувається. Ще я відслідковую книги, які я кидаю читати, і це я почала робити доволі нещодавно, мені здається, десь буквально 2 роки тому, мабуть. Я до цього зазвичай завжди мусила дочитувати всі книги, які я розпочала. Для мене це було, як не дочитати книгу, ви що? Це якби гріх книголюба. Тому ні, обов'язково. Але потім я зрозуміла, що так багато книг і так мало часу, і не потрібно себе взагалі мучити книгами, які просто тобі не йдуть, чи які не подобаються, чи які просто нудно читати, тому я вирішила кидати, і за літо я кинула 2 книги. В принципі, не дуже багато, якщо чесно, але до раніших років, де я взагалі не кидала книги, то це доволі нормальна статистика, як на мене. І ще щодо статистики, я також дивлюся на кількість екранізацій, які я подивилася. І за літо я подивилася 7. 7, так, але про це, мабуть, я зроблю інше окреме відео. Ось, і також я дивлюся на статистику прочитаних книг з полиць. Тобто, скільки книг я прочитала з полиць, і за це літо я прочитала 15 книг із полиць. Щоправда, у мене кожного місяця якісь нові книги додаються на полиці, тому загалом, в принципі, доволі непогано. І 4 книги з електронних полиць, які я купувала купу років тому і ще досі не прочитала. Тепер я взялася за це, я взялася теж за Kindle і буду потрошечки все це читати, аби кількість непрочитаних книг зменшувалася. Хоча не знаю, чи це взагалі реально. Скажіть мені, інші, хто любить, це реально чи ні? Ось.
Ну і тепер безпосередньо давайте до книг. Десяточка найкращих книг, які я прочитала за це літо. І першою улюбленою книгою літа буде Елена Ферранте «Історія втраченої дитини». Взагалі, я обожнюю цю серію, мені здається, що, тобто мені не здається, а вона точно стала однією з моїх улюблених серій всіх часів, можна сказати, після «Гаррі Поттера». Це, в принципі, я взагалі не любителька серій, я, якщо можу, не вплутуюся в історії з серіями, але цього року мене понесло на серії. Ну і взагалі Елена Ферранте, про неї, про цю саме неаполітанський квартет, було стільки прекрасних відгуків, що я просто не втрималася і мусила прочитати. Я почала цю епопею у 2019 році. І от в 2021 я її закінчила. Минулого року я прослухала дві аудіокниги, перші, і потім третю ще раз перечитала, і четверту дочитала аж влітку цього року. Я обожнюю Ферранте, як вона пише, це просто неймовірно. Вона пише настільки цікаво, що просто воно оповідь затягує тебе у свої сторінки, затягує тебе настільки, що ти просто відчуваєш себе у вирі тих всіх подій, у думках головної героїні Елени. Ми знаємо так, що це про дружбу двох дівчат Елени та Ліли. Ось це все відбувається в Неаполі на початку в 50-х роках, а ця книжка вже, мені здається, починаючи з 80-х, якщо не помиляюся, і до 2010-х, якось так. Ось, і, власне, тут головним героїням за 30, і я часто чула, що, ну, приблизно читачки мого віку, їм найбільше подобається остання частина, оскільки головні героїні приблизно нашого віку, але, як на мене, мені всі чотири частини неймовірно сильно сподобалися. Вони написані супер шикарно, і в кожній є щось, якась проблематика, яка відповідно до цього віку стосується. Ось, і тут дуже цікаво було спостерігати за дорослішанням дочок Олени, і також, ну, взагалі, за дорослішанням дітей головних героїнь, а також за. Тут мені дуже сильно сподобалось, насправді, як Елена Ферранте описує чи пише про материнство без будь-яких прикрас і іноді настільки відверто і чесно, як ще ніхто до цього. Як я ще ніколи, в принципі, не читала, і мені це дуже сильно сподобалося. Мені дуже сподобалися деякі моменти у вихованні і деякі рішення, які вона робила, які видавалися на той час доволі таким дикими і занадто сучасними. Але мені дуже сподобалося. Також Елена Ферранте розповідає про те, як змістити і кар'єру, і материнство, і виховання дітей, і наскільки це насправді нелегко, особливо, звичайно, Олені. Я не буду зараз взагалі вдаватися в подробиці, щоб ви не спалите нікому просто прекрасну цю частину. Я, чесно, не скажу, що я прочитала її ось так на одному подиху, але я її читала реально дуже швидко, взагалі, як і всі книги. І мені дуже сподобалося. Ну, тобто, я готова співати дифірамби Елені Ферранте, тому що взагалі вона не тільки розповідає про найсокровенніші, якісь такі найщиріші, найвідвертіші думки головної героїні, бо все це ми читаємо від імені Елени, але і разом з цим вона описує, як така канва романів цих всіх, описує політичне становище в Італії тих років, значить, становище жінки, про фемінізм, про різні такі от течії, чи, ну, взагалі в політиці, так, тут, ну, дуже багато всього такого цікавого і з різних якби верст населення, так? Тому що ми знаємо, що Ніно, наприклад, він з більш такої сім'ї вчительської, так? Тобто більш такої багатшої, так? Там Елена з Лілою, вони більш з таких бідніших районів і так далі. Тобто ми бачимо реально такий зріз, можна сказати, суспільства,
І це дуже класно зроблено і дуже цікаво про це читати. Це не нудно, це не те, що в тебе не виникає відчуття, що це щось як, ну, просто зайва якась інформація. Тобто воно все настільки в сукупність таку складається цілу і складається в загальну картинку, і просто ти не можеш не цікавитися цим всім. Тому я, безперечно, буду ще і ще перечитувати цей квартет. Я впевнена в цьому. І я дуже-дуже всім раджу, хто ще не познайомився, особливо зараз українською видали всі 4 частини і в дуже красивих обкладинках, хоча, як на мене, вони не надто сильно відповідають змістові, але вони абсолютно варті того, аби їх прочитати. Другою улюбленою книгою літа для мене стала збірка поезії Рупі Каур «Галмбарі». І так, ця збірка вийшла саме, здається, в червні, ну, одним словом, точно цього року. І коли я лише побачила, що вона вийшла, я зрозуміла, вона мені треба. Цьогоріч я познайомилася із поезією Рупі Каур, з її першою збіркою «Milk and Honey», «Молоко і мед», яку переклали вже українською. А це її найновіша збірка «Галмбарі». І тут також, ну, для мене Рупі Каур взагалі це якийсь такий унікальний феномен, у неї унікальний голос. Вона такими невеличкими, маленькими рядками, вона здатна просто проникнути тобі в душу і якісь взяти такі найсокровенніші якісь твої думки і висловити їх на папері. І ще особливість її всіх збірок – це те, що вона сама їх ілюструє. І вони настільки прекрасні. Я просто, ну, не можу не захоплюватися творчістю цієї мисткині. Збірка «Галмбарі» поділена також на розділи, як і «Milk and Honey». На жаль, я не читала її другої збірки «Sun and Her Flowers». Це так вона називається. Ось тут збірка поділена на такі розділи, як «Mind», «Heart», «Rest» і «Awake». І поетеса зачіпає такі теми, як любов до себе. Спочатку ти маєш полюбити себе, перш ніж тебе зможе полюбити хтось. Ну, це така, якби, всі ми про це знаємо, так, але до цього насправді доволі важко дійти. І вона дуже класно описує цей процес. Також вона розповідає тут і про травми, і про зцілення, і про любов, загалом про стосунки, але і про еміграцію, про якісь такі важливі і важкі теми, як от травми, як я вже сказала, так? Ось і все це настільки в прекрасному оформленні. Ти просто відкриваєш на будь-якій сторінці і ти просто думаєш, о май гад, чекайте, бо я не знаю, чи вам взагалі видно, так? Ось, ну от я, наприклад, відкрила на будь-якій сторінці, ось тут «I'm tired of being disappointed in the home that keeps me alive. I'm exhausted by the energy it takes to hate myself. I'm putting the hate down». Тут справді от всі такі емоції, які переживала кожна дівчина, кожна жінка, хоч, ну, в якийсь момент свого життя, так? Тобто тут також, до речі, вона і про тему депресії зачіпає, і теми різної якоїсь тривожності чи страхів. І все це зроблено дуже, ну, це справді мистецтво, витвір мистецтва, тому я просто дуже щаслива, що вона в мене є на полицях, і це однозначно, як ви можете бачити, тут така червоний стікер, це означає, що це одна з моїх улюблених книг. Наступна книга, улюблена цього літа, це «The Boy, the Fox, the Mole». Ні. «The Boy, the Mole, the Fox and the Horse», якщо я зараз не помиляюся, саме в такому порядку, Чарлі Маккезі. Це англійський ілюстратор, який, власне, створив таку дуже цікаву історію з неймовірним оформленням. Вона просто неймовірна. Я її читала, брала з бібліотеки, тому я зараз вам її не покажу, але десь тут буде картинка цієї обкладинки. Вона дуже популярна, вона стала одразу практично бестселером в усьому світі буквально.
Вона перекладена німецькою, але українською ще ні. Я б дуже хотіла, аби її переклали українською, бо це просто надзвичайно така душевна просто книжечка. Вона маленька, але вона неймовірна. Дуже класне оформлення, автор сам ілюстрував таким в формі скетчів, аби написано текст від руки. І це якось додає такої атмосферності, такої прикольності, я не знаю. І, власне, про що книжка? Як і говорить нам заголовок, це про хлопчика, який зустрічає крота. Кріт такий, ну, одним словом, зустрічає крота, потім лисицю, потім і потім коня, так? І всі вчетрьох вони кудись ідуть, так мовити, і ведуть розмови. Дуже насправді вони такі прості, здавалось би, але в них така життєва мудрість. І це також якось тобі стає так добре на душі від того, коли читаєш про це. Ось і кожен з цих чотирьох персонажів має свій характер, має якісь свої переконання і принципи, свої якісь вподобання. От, наприклад, Кріт, він обожнює їсти тортики. Але також він ділиться з хлопчиком різними мудростями. Як от, наприклад, каже, уявіть собі, якби ми не мали страхів. А також про те, що всі старі кроти думають про те, що треба менше було боятися своїх страхів, а більше слідкувати за своїми мріями. І ось на прикладі ось таких доволі ніби простих, здавалось би, речень, нам відкривається якась така душевність. І ось ця така, знаєте, ніби ми завжди все це знали, воно десь у нас всередині, в серці жило, але хтось взяв, висловив це і просто на папір вилив. І це настільки прекрасно. Ось, наприклад, кінь – це втілення прекрасної доброти. Він такий, він дуже хороший. В принципі, тут всі персонажі хороші, але лисиця, наприклад, вона спочатку дуже агресивна. Поки до неї не поставилися з добром. Ну, ви розумієте, тут піднімаються такі теми, як любов, дружба, як прощення собі іншим, як просто бути добрим до себе і добрим до своїх ближніх. Цінувати те, що ти маєш зараз, жити в моменті. Ось все це. І мені здається, це, до речі, дуже хюбна книга. І доволі, мені здається, вона якраз дуже класно, мені здається, читатиметься восени чи взимку, але мені влітку теж супер зайшло. Наступна улюблена книга літа – це «Happiness Is – 500 Ways to Be in the Moment» by Lisa Swerling and Ralph Lazar. Значить, цих двох – Лізу Сверлінг і Ралфа Лазара – ви можете знати по збірці, яка вийшла українською «Щастя – це» про дружбу. Вона має такий жовтий колір. Також у них є «Happiness is» про кохання, така червона. Ось ця – про бути в моменті. 500 способів бути в моменті. І насправді у нас є майже вся серія цих книг. Цю саме книгу мені подарувала подруга на день народження. І це неймовірна милота. Я не знаю, якщо ви раптом шукаєте, можливо, якийсь подарунок книголюбам, то, будь ласка, зверніть свою увагу на цю книгу, оскільки ти просто розгортаєш її, і це милота. Ти розгортаєш, і ти розумієш, ти впізнаєш себе в оцих малесеньких скетчиках. Ти впізнаєш себе і свою кохану людину. Ось, наприклад, я розгорнула зараз на будь-якій сторінці реально. І happiness is a smile creeping across your face when a good memory flutters by. Тобто це усмішка, яка появляється на твоєму обличчі, коли ти згадуєш щось приємне, щось хороше. І насправді це так. Тобто щастя – це справді в маленьких речах. Щастя – це в цьому моменті, бути в цьому моменті, проживати його наповну і насолоджуватися ним. Наступна улюблена книга літа – це «Тато в декреті» Артема Чапая. Насправді, це моє друге знайомство з Артемом і з творчістю, точніше, його, тому що я з ним особисто, звичайно, не знайома. Але це прекрасна книга для знайомства взагалі з творчістю автора. Я знаю, що у нього нещодавно вийшов новий роман «Вітрювання», і це антиутопія, це щось зовсім інше. В принципі, ця книга – це нон-фікшн, це досвід
батька молодого, у якого є двоє дітей. І, власне, він розповідає про батьківство, про материнство. Він дуже заявний такий фемініст, одразу про це пише і каже, і я це дуже сильно поважаю. Насправді, дуже багато от, в нашому суспільстві є цього, що батько практично приймає участь у, так би мовити, догляданні маленьких дітей, тобто виховання там пізніше, коли вони доросліші, але от саме там міняння памперсів, ходіння гуляти в парку, вставати вночі, коли діти плачуть, коли вони хворі і так далі, і тому подібне. Насправді, Артем Чапа розповідає начебто про досвід його у декреті, але насправді це не зовсім такий і декрет, оскільки він працював з дому, мав деякі так проекти і всяке таке. Але він розповідає взагалі, з якими труднощами стикаються взагалі батьки. Він живе в столиці, і навіть в столиці не все настільки є можливим, навіть просто, наприклад, поїхати кудись в маршрутці. Ну, як ти з коляскою поїдеш у цих нещасних маршрутках? Зараз в трамваї, мабуть, вже можна зайти, бо вони великі, просторі, але от в маршрутки ще ні. І дуже багато різних таких моментів, як, наприклад, відсутність пандусів, так, чи... одним словом, дуже багато всяких штук. Ну і плюс це, звичайно, дуже цікаво, оскільки це щось таке незвичне для української літератури, тому що це погляд саме батька, тобто чоловіка, на те, коли там з'являються діти. Так? І це дуже цікаво, і він, звичайно, пише з дуже класним таким гумором. Просто там такі всякі штуки відбуваються з дітьми, звичайно. І добре, що в нього є таке класне почуття гумору, яке він не втрачає протягом цієї оповіді. І класно, що він дуже активно брав і бере участь у вихованні і догляданні за своїми дітьми. Це я дуже поважаю, і мені б просто хотілося, аби, мабуть, кожен український чоловік прочитав цю книгу і якось взяв приклад для себе. Наступною улюбленою книгою Літа став «Морт Террі Пратчета». І знову ж я вам не покажу цю книгу, оскільки я її брала на прочитання в своєї подруги Олі. Олю дякую. До речі, Оля веде просто супер шикарний подкаст «Штець чи читець». І я дуже вам раджу піти і прослухати його, тому що він супер цікавий і дуже інформативний. Отже, «Морт» взагалі про учня смерті. Отже, смерть вирішує, що йому потрібен учень, оскільки він ніби хоче або піти на пенсію, або просто піти і насолоджуватися нарешті життям. Ну, життя таке прекрасне, а йому постійно треба робити ось цю брудну, розумієте, роботу. Ну, як же ж це? Треба якось з цим впоратися, і ось він бере учня, власне, останнього, якого ніхто не хотів брати, і навчає його всьому. Ну, звичайно, Морт не прям такий здібний, можна сказати, учень, він вляпується в купу пригод, і це просто неймовірно смішно. Український переклад Террі Пратчета просто я обожнюю його, і я тепер після Морта маю на меті просто збирати також книги в українському перекладі, оскільки, якщо ви знаєте і слідкували колись за моїм інстаграмом, я читала «Колір магії» Террі Пратчета, я почала німецькою і далі продовжувала німецькою. Я три книги прочитала німецькою, але потім не було ні в бібліотеці, я не хотіла купувати, тому що там мільйон книг цих. Я вирішила, що... і подруга мені просто запропонувала дати почитати, і я, значить, згодилася, і це настільки круто, мені настільки сподобався український переклад, я просто... О май гад, дуже класний, я дуже-дуже раджу всім, хто ще не познайомився з творчістю Террі Пратчета, обов'язково познайомитися, тому що це гарант просто прекрасного настрою, якщо у вас не дуже хороший настрій, особливо зараз буде підходити осінь, зима, холод, дощі, сніги і так далі. Якщо б сніг в Гамбурзі, але так, ми зараз не про це. Отже, це гарант прекрасного настрою. Тобто для підбадьорення це взагалі саме те. Плюс тут така тонка іронія, тут настільки такі
влучні фразочки, настільки класні всякі порівняння, до яких ти просто би не догадався сам чи не догадалася б. Ну я принаймні точно би не догадалася сама до таких от всяких вивертів мозкових. Я навіть не знаю, як це назвати, але це дуже-дуже класно. Досить Стері Пратчетта, давайте до наступної улюбленої книги. І це буде «Зізнання книголюба» Гранта Снайдера. Ця книга з'явилася в мене у липні, і саме в липні я одразу її прочитала. Звичайно, хто б сумнівався. Це комікс. І насправді я бачила на Goodreads і доволі здивувалася, що не всім ця книга так, цей комікс так зайшов класно, як от мені. І справа, мені здається, саме у перекладі заголовку цієї книги. Українською називається «Зізнання книголюба», але в оригіналі називається «I will judge you by your bookshelves». Я буду судити про тебе по твоїх книжкових полицях. І, власне, тут не лише про книголюбство, звичайно, так, безперечно, це центральна тема, книголюбство, любов до книг, але і також не тільки про тих, хто читає книги, але і про тих, і для тих, хто пише книги. І це зробило настільки класно, настільки неймовірно і настільки смішно, і влучно, що, ну, ти просто, я не знаю, мені ця книга в саме серденько влучила. І я дуже-дуже раджу, якщо ви маєте, можливо, друзів-книголюбів і не знаєте, що їм подарувати, я впевнена, ця книга їм сподобається. Особливо ви подивіться, оце прекрасне віконечко, тут воно таке класне, я не можу. Я просто в захваті. Поступово ми вже рухаємося до завершення цього списку 10 улюблених книг літа. І наступною книгою, майже передостанньою, передпередостанньою, буде «Повернення короля». Насправді, ми з чоловіком читали цю серію вдвох. І вона неймовірно сильно подобається моєму чоловікові. Це взагалі один з його улюблених вигаданих світів. Я не бачила ні фільмів, не читала книг, але оскільки він сказав, що це його улюблена серія, ми розпочали читати вголос цю серію. І от закінчилася ця просто епічна епопея, епічна пригода всіх цих головних героїв. І я зрозуміла, що я так вже сумую, тому ми замовили собі «Гобіта» в наших родичів і будемо читати скоро його. Я взагалі не очікувала, що ми цілу серію прочитаємо за рік, тому що першу серію ми мучили 2 роки десь так приблизно. Мені здається, минулого року ми її почали читати, якщо не помиляюся. І другу частину ми прочитали, мені здається, просто на одному подиху. І третю частину ми ось дочитали влітку. І це так класно. І я ми подивилися всі фільми, ми прочитали всі книги, 3 частини. І я так полюбила головних героїв. Я полюбила, ну, не тільки тобто всіх цих героїв, особливо гобітів, я не знаю. Постійно кожного разу, коли ми йшли з чоловіком читати, я казала, чи просто я просила його, щоб ми йшли читати, я казала: "Ой, як там наші любі гобіти поживають? Я хочу дізнатися, як вони поживають". Ось, я так за ними скучила. От саме, не знаю, саме вони були для мене такими наймилішими, найчудовішими героями цієї епопеї, хоча і Гандальф, звичайно, і Гімлі, і Леголас, і всі-всі-всі, хто там ще є, припали мені дуже сильно до душі. Я тут взагалі не буду нічого говорити про сюжет, оскільки, мені здається, кожен знає про цю просто подорож, так, від одного краю Середзем'я до іншого, порятунку своєї землі. І тут насправді настільки цей світ, мені дуже подобається, наскільки Толкін вималював цей весь світ. І стільки різних дивовижних створінь там. Хочеться ще раз зануритися в цей світ, чесно. Але при цьому не можу сказати, що це моя улюблена серія стала. Ні, але це безперечно серія, яка вселила в моє серце любов, і я розумію дуже тепер добре, чому для чоловіка це один із його улюблених вигаданих світів. Окей, і ми вже майже
рухаємося до завершення. Передостання книга, яка мені дуже сподобалася влітку, хоча я і не поставила їй 5 зірочок, а 4,5 зірочки, але це дуже-дуже близько до 5 зірочок. І насправді я просто побачила, що в мене виходить 9 книг, і зрозуміла, що потрібно 10. І справді ця книга дуже-дуже варта уваги вашої, оскільки це «Таємниця старого лами» Доржа Бату. Ви знаєте Доржа Бату і його Франческу. Я прочитала 2 книги із задоволенням, хоча не можу сказати, що я в суперзахваті була від другої Франчески. Але книги Доржа Бату відрізняються тим, що вони несуть в собі добро. Вони несуть в собі дуже хороші меседжі, і я дуже це ціную. А тут «Таємниця старого лами» – це історія двох друзів, Доржо та Белікто. Власне, це трохи такий автобіографічний роман, я так розумію, про дитинство Доржа Бату у монастирі в буддійського лами. Власне, я взагалі не знала практично нічого про бурят монголів, так, і про бурят монголів, звідки походить, власне, автор. Ця книга дуже, по-перше, важливо тим, що розповідає, що Радянський Союз коїв із різними народами, які були в складі Радянського Союзу. Тобто, і насправді, якщо так задуматися, то ти розумієш, що не тільки українці постраждали від Радянського Союзу, але про це знає дуже мало країн світу. Чому так? Я не розумію. І я б хотіла, щоб цю книгу перекладали, і не тільки цю, а взагалі багато книг перекладали різними мовами, аби весь світ дізнавався про всі ці злочини і всі ці народовбивства, так, які робив Радянський Союз і які зараз робить Росія, власне. В принципі, спочатку, коли читаєш цю книгу, в тебе дійсно відчуття, як в передмові сказано, що це пригоди Тома Сойера та Гекльберрі Фіна, тільки у такому іншому сеттингу, так? В сеттингу бурят монголії і ось цього тибетського вірування, і от, значить, тибетською чи бурят монгольською мовою, і так далі. Тобто тут йдеться про пригоди двох хлопчиків, яким там по 12-12 років, так? Тобто вони постійно в якісь халапи страють і всяке таке. Але тоді книга стає в рази серйознішою. І це мені настільки подобається в Доржа Бату, що він вміє якось так переплести і розваги, тобто розважальну якусь нотку в його книгах, і серйозність. Серйозні, важливі теми. І, власне, тут йдеться про винищення Радянським Союзом буддійських лам, про винищення монастирів, про розкрадання статуй Будди і всяких таких оцих коштовностей з монастирів. І просто, ну, як от церкви, так, вони також брали там під якісь склади НКВД-сти і так далі, то, в принципі, таке саме робилося і з буддійськими монастирями у Монголії. І, власне, дуже цікаво було спостерігати за цими двома хлопчиками, а також, звичайно, за оцим ламою таким, який дуже такий мудрий, так, він свою якусь таку життєву мудрість постійно також передає, намагається, принаймні, передати хлопчикам. І мені дуже сподобалось, насправді, як історія закінчується взагалі. Мені аж захотілося дійсно дізнатися, чи взагалі це правда, і потім я зрозуміла, що це якби все ж таки фікція, але тут є багато чого автобіографічного. І також дуже-дуже цікаво в цій книзі і дуже класно, я зацінила, це QR-коди. От вже можна прям QR-код побачити на самій обкладинці, і він починається просто з неймовірно атмосферного відео. Мені здається, якби я зайшла в книжколи, почала розглядати цю книгу, сканувала цей QR-код і побачила це відео, я одразу миттю просто купила цю книгу, оскільки воно таке атмосферне, вау! І там є багато таких відео, а також є такі невеличкі уривки з книги, де говорять, де головні герої говорять бурят-монгольською. Власне, ми чуємо саме
бурят-монгольську, і це так прикольно і додає такої ще більшої атмосферності, дозволяє тобі зануритися в цей світ, ще більше в цю культуру, і насправді ця культура настільки багата і настільки цікава, я не мала жодного поняття, а тепер я маю хоч якесь зелененьке поняттячко. Тому я дуже раджу цю книгу прочитати якомога більшій кількості людей, оскільки я впевнена, що вам вона сподобається. Тепер я ще, мені здається, хочу таки прочитати «Моцарт 2.0», тому що мені здавалося, ну, купувати собі паперові книги до ржепоту, вони, в принципі, доволі так на один раз. Але ось я вже з кільком друзям, своїм подругам давала Франческу читати, я б не змогла це зробити з електронною книгою. Так? Тому я дуже, в принципі, рада, що в мене є ця книга в паперовому варіанті у мене на полицях, і ця також. «Таємниця старого лами». В принципі, я дуже раджу. Ну що ж, друзі, і ми дійшли до останньої улюбленої книги «Літа». І це подарована мені моїм коханим у серпні. Книга, яку я прочитала за 3 дні, а вона така собі цеглиночка. Це «The Invention of Hugo Cabré» Брайана Зельцника. Ні, я неправильно кажу. Зельцника. Коротше, ви зрозуміли. Це неймовірна книга. Чесно, я ще так з історіями не знайомилася. Це неймовірно. Десь років так 5-6 тому я бачила фільм «Х'юго», і, можливо, ви теж ви бачили про хлопчика, сироту, який живе на вокзалі в Парижі, і він піклується про всі годинники вокзалу, які доручив йому його дядько, який працює, власне, на вокзалі і доглядає годинники. Починається все з того, що ми знайомимося з Гюго. І, до речі, це дуже класне читання на зиму. Але і влітку мені теж було класно, особливо в спеку, в прохолодності трошки такої. Вона дуже атмосферна. Дуже незвично те, що автор сам її ілюстрував. І не просто ілюстрував. Люди, тут таке оформлення. Я вам обов'язково покажу якось зблизька, але ви тільки подивіться, тобто тут, о Боже, я коли бачу це, я просто, в мене просто серце розгортається і згортається, чи як це сказати. Плюс мені дуже сильно подобається ось таке оформлення чорного по краях. І, до речі, що дуже цікаво, так це те, що в розрізі, якби, чи як сказати, сторінки сірими виглядають, а не чорними. А ще обкладинка, як це суперкладинка, так вона ось так виглядає. Тобто, він як це мені вам показати? Ось. Тобто це обличчя Х'юго. І це так круто. Боже, ця історія настільки атмосферна. Я настільки щаслива, що я з нею познайомилася. І ви розумієте, що автор настільки шикарно проілюстрував, що ти просто відчуваєш в картинках, в цих ілюстраціях емоцію. Ти відчуваєш, наприклад, втечі, ти відчуваєш оцю напругу, так, чи ти відчуваєш якусь небезпеку. Одним словом, ти відчуваєш повний спектр емоцій, і ці ілюстрації просто становлять таку, до речі, добрячу частину книги, можливо, десь третину книги, якщо я не помиляюсь. От ця книга має 500 з чимось сторінок, але вона прочиталася просто ось так. І все. Я дуже-дуже раджу, і було б так шикарно, якби її переклали українською, тому що історія неймовірна. Вона екранізована, до речі, Жозе Сарамаго. О, Господи, що? Скорсезе! О, Боже, що я сказала? Сарамаго – це взагалі португальський письменник. Як його звати? Скорсезе? Мартін Скорсезе, якщо не помиляюся. І це неймовірно шикарно. Екранізація, я собі би бажала, аби я познайомилася з цією історією, яка вийшла ще в 2007 році, і я просто випадково побачила її на каналі в німецькомовної буктюберки, на яку я підписана. Тут також йдеться і про дружбу, і про довіру, і про втрати. І взагалі тут дуже багато такої магії. Я обожнюю годинники, якщо ви ще не знали, то ви дізнаєтеся зараз про мене такий факт. Годинники – це моя така якась пристрасть, я не знаю, я маю величезну любов до годинників. Особливо тут йдеться про механічні годинники і ілюстрації годинників. І жити в годиннику, дивитися крізь скло циферблата, через... О, я не можу, це якась така для мене магія. Ну і плюс Париж.
Це магія. Це просто неймовірно. Це так от, знаєте, хочеться просто ось так от зробити. Ну що ж, друзі, це були всі улюблені книги літа на сьогодні, про які я хотіла з вами поговорити, якими я би хотіла з вами поділитися. І які ваші улюблені книги літа, я дуже би хотіла про це дізнатися. Я буду рада кожному вашому коментарю. Я дякую вам, що залишаєтеся зі мною і бажаю вам прекрасних книг. Це я, ваша Book Princess. Па-па!